А ми раді вітати у нашій студії ранкових гостей. Сьогодні разом з нами Володимир Зав'ялов, директор громадської організації «Альянс професійних шахістів», а також Іван Білич, президент Федерації шахів Чернівецької області. Вітаємо вас! Доброго ранку! Доброго ранку! Знаємо, що відбувся 5-й ювілейний фестиваль «Шахово-Шашково» Чернівці Open 2019. Тож, як він відбувся, чим відрізняється від попередніх фестивалів, в чому взагалі його родзинка цьогорічного фестивалю? Родзинка в тому, що він вже став традиційним. Ви самі сказали, він вже п'яте проводився. Ювілейний? Такий невеличкий маленький, ювілей. Але ювілей. Трошки, можливо, це така була у нас якась сумний такий момент, бо напередодні цього змагання було таке повідомлення, що, на жаль, пішов в життя видатна людина, один з батьків української конституції, Віктор Мусіяка. Ми вшанували хвилиною мовчання. Справа в тому, що він двічі приймав участь у наших цих минулого року і ще позаминулого року. Двічі приймав участь в Чернівці Open, бо він був великим поціновувачем шахів і дуже приємна, інтелігентна, високоосвічена людина. І це був такий, такий драматичний, скажімо так, момент. Але ви вшанували пам'ять поважного учасника, а кажу, що людина живе доти, доки її пам'ятають. Тому я впевнена, що і шахісти Буковини будуть пам'ятати свого яскравого гравця. Так. Цьогоріч у нас було в програмі фестивалю 4 події, це 4 турніри, 3 шахових, 1 шашковий, це вже так традиційно. Один загальний турнір, де могли грати всі бажаючі, один молодіжний, де тільки шахісти до 14 років змагалися. Усього загалом, наскільки я пам'ятаю, 135 учасників. Загалом це, якщо брати ще шахістів, шахістів. А яка географія була учасників цього року? Більше половини представників областей України були. Десь приблизно так, по пам'яті, 12 чи 14 областей України. Були гості з-за кордону? Були гості з-за кордону, представники Угорщини і Російської Федерації. Це цікавий такий момент, це були діти. Скажімо так, їх на канікулах сюди вони приїжджають, бо це родина тут живе, і це наші колишні земляки, які ще, може, років 30 тому назад виїхали і живуть там. Один хлопець був з Ханты-Мансийска. Ого, нічого собі. Але тут його бабусі, і він там на канікули відвідують. І вони традиційно, і теж вже не перший раз. Не перший раз вони приймають участь у наших змаганнях, так що… Тобто заради фестивалю приїжджають спеціально до нас, правильно? Можна і так сказати. І до своїх рідних, і близьких. Пане Іване, ми знаємо, що ось і пан Володимир, і ви є організаторами і цього турніру, як кажуть. Наскільки складно сьогодні взагалі організовувати ось такі дійства в нашому краї? І, можливо, ще хтось долучався до організації, то, будь ласка, розкажіть про цих небайдужих людей. Скажу вам, що за останні 5 років ми вже дуже багато організували турнірів у Чернівцях і на високому уровні. Так як Володимир сказав, що це був 5-й турнір, то в цьому році взагалі насичено. Ми 3 роки підряд проводили молодіжний чемпіонат України тут у Чернівцях. Тобто чернівці вміють приймати такі змагання? І нас знають вже у всьому світі. Бо в тому році провели Чернівецьку осінь, такий масовий турнір, де участвували 25 гросмейстерів. І в цьому році він буде знову проводитися 10-12 вересня. То в нас вже зареєстровано на сьогоднішній день 21 гросмейстер. Нічого собі, до вересня ще, слава Богу, так? Так, напередодні цього фестивалю буде ще проводитися матч між збірною України і Ізраїлю до 16 років серед дітей у нас у Чернівцях. У Чернівцях, а коли це дійство відбуватиметься? 3-7 вересня.
3-7 вересня. Отже, вересень буде насиченим. Так що там буде 5 хлопчиків з Ізраїля, двоє дівчок, і так само у нас. Тобто це збірні? Збірні, так. Ізраїлю і Україні? У нас в составі буде перша дошка з Чернігова, друга дошка наша, чернівецька. На третій дошці буде грати хлопчик зі Львова. На четвертій дошці буде грати з Миколаєва. І на п'ятій дошці з Миколаєва. І дівчинка буде з Харкова і з Дніпра. Ага, супер. Так, всі куточки України практично будуть представляти наші збірники, так? Так, вірно. Якщо повернутися до турніру, який ось завершився нещодавно, пан Володимир наголосив на тому, що це було 4 таких яскравих турніри. А якщо можна, щоб ми ось так пройшлися по кожному турнірові, його особливості і, скажімо, хто здобув перемогу в тому чи іншому турнірі? Будь ласка. Отже, перший турнір – це турнір А, так? Турнір А – це те, що називається класичні шахи, бо в шахах, так, я для широкого загалу поясню, є три основні дисципліни, але найголовніша, найпрестижніша – це класичні шахи, ну, умовно кажучи, це коли дуже довго сидять і думають. Ага, зрозуміло, спасибо. І грають одну, ну, максимум дві партії в день. От. І саме турнір А – це класичні шахи, називався, і він якраз і викликав найбільший інтерес. І треба сказати, що дуже добре виступили наші місцеві гравці, і перше місце зайняв майстер спорту, наш чернівчанин Михайло Ярмистий. Друге місце зайняв теж наш чернівецький молодий шахіст Олексій Білич. Син Івана Олексійовича. Зрозуміло. От, да. Династія вже професійних шахістів. Причому він лідирував досить довгий час, і там були, ну, безумовно, будь-якому дійстві, змаганні, якісь драматичні моменти, і трошки випустив не до... А хто був суперником? Ну, якраз от конкуренція була така, і він, ну, на жаль, не зміг подолати третього призера, який наш гість з Івано-Франківщини, Войтичук. До речі, він на цьому турнірі виконав норму кандидата в майстри спорту, да, досягши ось такого високого результату, бронзову нагороду отримав. Ну, і насправді це поважно, що у Чернівцях на такому турнірі спортсмени мають можливість виборювати звання, виборювати розряди, так? Розряди, і також є такий для шахістів дуже важливий аспект – це так званий міжнародний рейтинг. Є і рейтинг національний, кожен шахіст має рейтинг. Ну, от, наприклад, як тенісисти чи там представники інших видів спорту. Набирають очки, так, очки у відповідних видах змагань. Бажано, щоб набирали, іноді навпаки. Гублять втрачають. Очки, втрачають, так. Але є національний рейтинг, але ще більш престижніш – це міжнародний рейтинг. Рейтинг Міжнародної шахової федерації. А оскільки у нас цей турнір, в календарі Міжнародної шахової федерації, він те, що називається, обраховувався по міжнародному рейтингу, і ті, хто зіграли доволі непогано, вони підняли свої ще оці рейтинги. То ти розумієш, що кожна гра фіксується, правильно? І записуються очки? Безумовно. Безумовно. Все це є, зараз... Навіть були онлайн-трансляції, наскільки мені відомо. Онлайн-трансляція, є спеціальний такий сайт, де можна відслідковувати всі результати кожного туру, скільки ти набрав очок, скільки ти підняв балів і так далі. До речі, є ще жорсткі правила. Я ось тут довідалася, наші гості підтвердять чи спростують, що під час ось таких турнірів, ігор, не можна користуватися мобільним телефоном, не можна його мати включеним біля себе чи іншими пристроями. Це правда? Да. Ну, це є таке поняття античітерські заходи. Читерство, на жаль, це зараз дуже така розповсюджена в шахах, це коли ти за допомогою спеціальних пристроїв і шахових програм можеш отримувати підказки. Ніхто не подумав, що для шах є такі програми, які продумовують. Тобто штучний інтелект зараз працює навіть краще, ніж інтелект людини виходить, чи як?
Нещодавно, це, якщо так трошки відволіктися, нещодавно вперше, буквально кілька тижнів тому назад, стався випадок, що одного гросмейстера, дуже відомого, який показував останні десь півтора року дуже підозріло високі результати, його, ну, як то кажуть, такий інтимний момент, його під час партії зловили в туалеті під час переглядання з мобільного телефону. Це мені нагадує студентів перед іспитом. Розумієте, це трошки, може, такий драматично-гумористичний такий момент, але це вперше в історії, бо про це явище дуже багато говорять, дуже багато, але жодного разу не було ще такого підтвердження. Там встановили спеціальні камери. Зараз, до речі, там є якесь таке розслідування відносно того, наскільки це було законним, бо це порушує права людей і так далі, і тому подібне. Але факт, що є фотофакт фіксований, де цього права людей, але я думаю, гра має бути чесною в першу чергу. Так, так. І у кожному виді спорту є свої правила, яких необхідно дотримуватися. До речі, цікаво, якщо от гравець мав можливість кілька разів виходити до туалету, дивитися там на ці партії. Скільки триває часу партія ігрова? Ну, може тривати від 3 до 5 до 6 годин, немає обмежень. Це, а якщо от 4 турніри, то вони тривають, виходять з самого рання до пізньої ночі, чи як взагалі це відбувається? Ні. Найдовший турнір ось цього Чернівці Open. Ну, турнір оцей А, він тривав 6 днів. 6 днів. Ну, у нас в день приїзду, день від'їзду було по одній партії, в інші дні по дві партії. Є спеціальні графіки, але приблизно партії тривали десь, ну, 4-5 годин. Да, так. Зрозуміло. Да. А переходимо до турніру Б. Це шахісти до 14 років, так, да, наскільки нам відомо, брали молоді участь шахісти, у нього. Іван Просимо, пане Іване. Пам'ятаєш, там... Хто став переможцем та призером у цьому турнірі? Наш гость з Києва, з Сараїв. Ярослав. Ярослав, який 100% показником завершив турнір. 9 із 9 можливих. Да. І має право участвувати в нашій Чернівецькій осені, за яку ми раніше згадували. Він відніс і получилося, що найсильніший шахіст був у цьому турнірі. У цьому турнірі супер. Ну, 100% звичайно, місце, перемога – це супер. Да. Друге місце нас зайняли гості з Росії, Боднарук Ксенія. Та теж має право грати в цьому турнірі. А так воно, турнір пройшов у боротьбі, так як турнір А. Так. Він взагалі теж тягнувся 6 днів, так як турнір А, воно паралельно йшло. Ага, відбувалося паралельно, контроль, так? Контроль часу одинаковий там був. І мали де повчитися наші молоді шахісти, які там 8-10 років, які тільки починають грати, наших дітей достатньо грало. І теж боролися Діма Швед, такий у нас є хлопчик із Заставницького району, який боровся теж до послідного, щоб попасти в призери, але трохи йому не пощастило так довести турнір до кінця, так як ми би хотіли. До переможного завершення, так? Давайте нашим телеглядачам трішки пояснимо, оскільки ми кілька разів наголошуємо на тому, що переможець чи призер, ось якого називають наші гості, отримують право брати участь у наступному турнірі. Давайте деталізуємо, що це таке. Цей турнір, він, я вперше напоминав, що він був в тому році, грало 25 гросмейстерів, це був найвисокий по рейтингу турнір за всю незалежності України. Це Чернівецька осінь. Цього року буде Чернівецька осінь 2019, так? Це буде другий рік підряд, так. Ага, зрозуміло. Маємо ще турнір С і турнір Д. У нас дуже мало часу, тому давайте ви... Якщо так експрес, швидко, турнір С – це якраз інша дисципліна. Вона називається бліц, так по-простому. Ну, люди знають. Це швидкі шахи, так? Ні, це швидкі шахи. Це ще швидше. Це бліц, це офіційно називається блискавичні шахи. Блискавичні шахи. Це коли на партію дається кожному супернику по 3 хвилини.
Тобто це триває, звичайна партія 5 годин, ця триває 3 хвилини. Ну, кожному 3, це значить разом, ага, ну, може 6 вона 6 хвилин, і там ще по 2 секунди додаються за кожен хід. Там, ну, максимум вона може тривати там, до 10 хвилин. До 10 хвилин це офіційно є партія, яка триває до 10 хвилин, це блискавичні шахи. І цей турнір проводиться якраз за один день, навіть за 4 години, здається. 4-5 годин. Да. Але він дуже цікавий вже з точки зору емоційної, бо там все літає, всі фігури, дуже швидко, емоції. От. І теж перемогу здобув, ну це дубль, виходить переможець турніру А, теж майстер Михайло Ярмистий наш з Чернівців, він здобув перше місце. Друге місце теж наш чернівецький кандидат майстри Микола Євстафієвич. І третє місце Олексій Білич, який був срібним призером в турнірі А. Тобто тут повністю п'єдестал за чернівецькими шахістами. З чим ми і вітаємо наших спортсменів. І де турнір, це де? Шашки, який би турнір проводимо не з першого фестивалю, а лише з третього. І завдяки, ну, ви сказали, кого б можна було відмітити, ми завжди відмічаємо нашу Чернівецьку міську раду, а саме управління спорту. Воно завжди нам допомагає в організації цього турніру. І саме це була їхня ідея, угу, Дмитра Васильовича Макаренка, ну і наша теж, шашки, щоб ще шашки були. І вже десь третій рік поспіль ми проводимо шашки. Стоїться популярністю цей турнір? Ну, шашковий, не знаю, як сказати, ну, в принципі, починає користуватися популярністю. Ага. Ось, і там перше місце цьогоріч зайняв Василь Паламарик, доволі відомий шашкіст, наш теж чернівецький місцевий кандидат майстри. І друге місце Курилюк, майстер спорту. Вони весь час, це два наших лідери місцевих шашок, і вони один рік один, інший рік інший, вони, у них таке. Зрозуміло. Таке. Дякуємо, що ви розповіли про турнір Чернівський Open. Що організовувати такі заходи. Так. І буквально кілька слів, до чого зараз розпочинаєте активну підготовку. Наголосіть ще раз. Ну, підготовку ми вже ведемо, напевно, з весни. Це, як сказав Іван Олексійович, це матч, але який вперше було запропоновано провести, і завдяки Івану Олексійовичу він буде саме в Чернівцях. Матч між молодіжними командами Ізраїлю і України. І буквально через 2-3 дні, але ці всі, до речі, збірники, і українські, вони вже всі залишаться на Чернівецьку осінь, осінь. Чернівецька осінь – це змагання, я б сказав, таке, ну, як сказати, виставочне. Це, показове, так? Так. Да. Там якраз тільки будуть, не буде класики, буде два таких швидких види шахів. Це рапід, тобто швидкі шахи, це бліц, блискавична гра. Але він завдяки тому, що нам головний, ну, фундатор і спонсор цього змагання Арон Сергійович Майберг, наш чернівчанин, який і серцем, і душею в Чернівцях. Він допомагає, так? Він, ну, це взагалі була його навіть і ідея зробити тут шаховий турнір, і який так минулого року настільки успішно пройшов, що розголос по всьому світу. І дійсно ми маємо і сподіваємося і в минулому році, і цього року це буде практично рекорд серед турнірів України по кількості міжнародних гросмейстерів, які будуть приймати участь. Ну що ж, нехай вам все вдається, бажаємо вам успіху, бажаємо нашим спортсменам нових перемог і, знову ж таки, запрошуємо вас наступного разу розповісти вже ось про ці дійства, які на нас чекають. Дякуємо вам.